найкраще виховання, коли це непомітно. Тобто тебе виховують, а ти на цього не зрозумів. Коли появляється поліцейська мама чи поліцейський тато, це дуже недобре. 14 років людина будувала неправильні відносини. Потім приходить, що мені з нею робити? Вже нічого. Тепер насолоджуйся плодами свого виховання. Тепер просто відчепись від дитини, і вже те, що є, те вже є. Виховання дітей, покарання за погані вчинки та вседозволеність говоримо сьогодні разом зі мною у студії настоятель Луцької парафії введення у храм Пресвятої Богородиці священник Віктор Михалевич. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Отче Вікторе, важлива для багатьох актуальна тема в нас сьогодні. Хочу почати з того, чи є у Біблії якісь рекомендації щодо виховання дітей? Біблія – це духовна книга. Це не книга по педагогіці, це не книга по якихось там кудених порадах, але в Біблії, правда, є все. І, напевно, варто сказати на відповідь таке питання, що саме, от я сказав, духовна книга, і коли людина починає розуміти якісь духовні закони, духовні правила, то раптом всі інші запитання, от слово «всі інші», які виникають в нас в матеріальному житті, в цьому земному житті, вони починають набирати такий правильний смак, правильний сенс. Тому, в Біблії, звичайно, що є про виховання дітей. І наразі ми говорили про те, що Біблія, власне, починається з того, що Бог премудро все творець. Як він, коли дивиться на те, створене собою, бачить, що все вельми прекрасно, тобто все премудро сотворено. Як він цим творінням, Бог творить сім'ю. І дітки – це частина сім'ї. В задумі Творця дітки народжуються там, де чоловік, дружина в згоді люблять одне одного, як плід любові народжуються дітки. І варто, напевно, наголосити сьогодні по нашій темі, що коли Господь все сотворив, була створена така благосна атмосфера, сфера благочестя. І або сфера любові, це можна назвати. Саме так Господь задумав, що так буде жити його люблене творіння. І в сфері любові там є така цікава річ, що там тема виховання взагалі вона не піднімається. Взагалі, коли стоїть, треба тебе починати вже виховувати. Тебе вже треба починати, і сюди якось так, коли чують такі слова, чоловік щодо дружини, дружина щодо чоловіка, дітки відносно батьків, коли батьки це кажуть, сюди тебе, ой, а що це означає? Насправді, виховання, воно має таку, в педагогів, в психологів, воно має таку цікаву річ, що найкраще виховання, коли це непомітно. Тобто тебе виховують, а ти на цього не зрозумів. Оце справжнє виховання. Це така квіточка, вона росте, за нею доглядають, а вона на цього не розуміє, просто їй добре і вона цвіте. Правда? Так само і людина, дітки наші, вони насправді мають виховуватися в атмосфері любові, в атмосфері благості. Це атмосфера, де є в задумі Творця знову своя певна ієрархія. Тобто там не є, що хочу собі, те роблю. Є певні обов'язки. Так? Є, як каже нам апостол Павло, голова чоловікові Господь, глава жінці чоловік, а глава діткам батьки. І от дуже цінно, коли в любові це все виконується, коли чоловік має Божий страх, коли він з Богом має мужу мудрість, він для того створений мужем, щоб захищати, там, забезпечувати, любити свою дружину. Так? Коли чоловік забезпечує, захищає дружину, любить свою дружину, дружина з любов'ю тоді кориться такому чоловіку, як, власне, Біблія передбачає. А коли дітки це спостерігають, їм просто дуже цінно тоді, їм хочеться слухати маму, слухати тата. От все, коли в благості. Але, на жаль, ми пам'ятаємо книги Біблії, ще буквально з перших глав приходить ворог людського роду, той, хто заздрить людині, той, хто позаздрив Богові свого часу, був скинений з неба, сатана, диявол його називає, супротивник. І він, заздрячи цій гармонії, намагається зробити біду людині, людській формі життя, першій сім'ї. І от появляється гріх. І от там, де появляється гріх, появляється беззаконня, появляються перші проблеми. Між вже відносинах, між чоловіком, дружиною, між дітками. І от там, де появляється вже викривлення, появляється проблема, вже сфери благості, появляється неблагочестива, вже сфера нелюбовності, там появляються проблеми. І от, напевно, вже тоді треба, вже далі буде говорити нам, що робити, коли ці проблеми появилися. Власне, знову, що каже нам Святе Письмо, що кажуть нам вчителі церкви, що каже
напевно, життєвий досвід сімейних людей, правда? Ну, знову-таки, і досвід душпастерів, тому що це, оскільки наше служіння саме орієнтується на сімейне дитяче виховання, то постійно ці теми звучать, от, і ти шукаєш підказки, поради мудрих вчителів, педагогів, християнських педагогів, ось, і, власне, християнських психологів, і тоді треба буде це вирішувати. Тому, насправді, найкращий варіант, коли сім'я здатна створювати атмосферу любові, атмосферу благочестя. І такий спосіб життя, коли дітки дивляться на тата очима мами, на маму очима тата, колись ми про це вже говорили, коли мама захоплюється татом саме за його виконання обов'язків, за якісь його подвиги, маленькі, великі для мами, коли тато, знов дивлячись на маму, любить маму, обдаровує певними подарунками, якимись ніжностями, гарними словами, і дівчинка вже хоче бути подібна на маму, а хлопчик подібний на тата. І в сім'ї оце виховання має головне правило – це власний приклад. Ми про нього колись говорили. Найкраще виховання – це власний приклад. Це коли тато з мамою виконують все те, що їм приписано і Святим Письмом, і суспільством, і дітки на це дивляться, і вони в цьому виростають. Оце найкращий варіант. І саме цікаво, тоді в такій сім'ї там немає якихось істерик, там немає якихось там особливих якихось скандалів, якихось таких труднощів, що вже мама не знає, що робити з дитиною. Коли не раз буває, приходить до нас і каже, та дитина, вона мене просто вимучує, я не знаю, що з нею робити. Це означає, що там є певні вже проблеми. В самій атмосфері, в самій, ну, вдома, власне, щось не так. А дуже цінно, коли просто ці питання навіть не кануть. Та, в кожній сім'ї є свої якісь певні труднощі, є якісь свої певні моменти неправильної поведінки, але вони вирішуються благосно. Це просто тато, ну, задає питання, а це що ще не було? Дитина така, ой, тобто тато якось суворо подивився, без, можливо, без посмішки, да? Якимось таким трошки, ну, таким сухішим голосом задав запитання. Дитина раз запитала, ой, я сам не знаю, давай розберемося, так не варто робити. Наприклад, там дитина бере якісь там іграшки, там старший син там щось складав з конструктора, з лего, да? Наприклад, там менше прийшов, щось там кинув, і воно розбилося. І той так, ой, і ти, а що це щойно було? Це нащо ти це зробив? Ти не так раз, вона навіть не подумала, бо ще маленький. І ти просто задаєш питання не тому, що там зразу з криками, з якимись там, не знаю, з там погрозами, з якимись там вилиттям негативу. А коли воно в сфері благості, задається просто питання, дитина така задає, ну, задає, і старший тоді дивиться. І тато, зразу старший каже, тато, та тут не проблема, зараз це бігом я поправлю все. Меншому, а ну йди сюди, чому ти так зробив? Ну давай подумаємо. І просто проговорюється. Це означає, що є головне, є в взаємовідносинах, один одного чують і розуміють. Тобто, коли кажуть, дитина вредна, це вина не самої, не тільки самої дитини, тому що от в нас від дорослих уже можна почути часто, ой, мій старший син був такий вредний, а молодший – золота дитина. От, власне, не тільки від дітей залежить це. Звичайно. Дітки – це, вони реагують на атмосферу. І коли дитина, таке слово «вредна», тобто вона поводиться не так, як я собі очікую. Да? Як кажуть, таке слово в нас «бармалеї» така людина. Це не просто так. Дитина ніколи просто так це не буде робити. Значить, на це є свої причини, які чомусь вихователь, тато з мамою, або той, хто виховує, не хоче помічати, не хоче брати до уваги. Як часто головна проблема, коли ті, хто є відповідальними, їм насправді все влаштовує, їм і так все добре. От. А насправді дуже важливо саме задавати питання, чому так. От часто звучить таке слово, почався перехідний вік моєї дитини, і ніби хочеться списати на якийсь вік, на якісь гормони, на щось, якісь певні труднощі. А насправді перехідний вік, так званий, це не є проблема, от стала така вредна чи став таким вредним. От часто, і зараз ми, маючи освячення осель, тобто такі душпастерські відвідини, от можна десь, ну, є такі сім'ї, де намагаються, отче, ну так, добре, чи там водичкою покропіть, чи поговоріть з моєю старшою дочкою чи сином, бо от він взагалі там не хоче молитися, не хоче йти в церкву, не хоче вчитися, не хоче нічого. І здається, ну, татові з мамою часом чи мамі, що зараз, коли якоюсь водичкою покроплять, зараз щось священик щось скаже, я зараз щось як підмітить, і не, або там заходиш в оселю, і зараз починає там мама, там дитину, а ну давай хреститися, чи бабуся, так хрестить, дитина така бідна. І я не раз, ну, зразу ж тут аж на місці вирішую, ну, таким певним трошки жартом, але кажу, не треба цього робити. Коли вам страшно, коли зараз ви налякані, не треба дитину мучити. Дитині все нормально, ви самі хрестіться, ви самі моліться, а дитину спокою залиш. От, насправді є оце, як я вже сказав, перехідний вік, це
ну, це з дошкільнятки дитина стає школярем, тобто коли з віку, коли те, що треба безумовно любити і багато гратися, багато уваги приділяти, от, багато казків має бути, якось такого казкового життя, дитинка приблизно в 5-6 років переходить в розряд учня, студент, коли треба вчитися, щось студіювати, і треба поміняти підхід до виховання. Коли там дитина просто мала проводити час, ну, граючись, да, в любові, в присутності мами, тата, інших людей, бабусі своєї, то тут прийдеться вже вчитися. От. І там, де приходиться вчитися, там, де вже якесь навчання появляється, треба щось змінити. Треба подумати, де вчитися дитина буде. Дитина буде задавати багато запитань, хоче чути правильні відповіді. Але це, як правило, перехідний вік не дуже помічається, тому що він великі проблеми не створює. Єдине, що там дитина часом, ну, починає там десь от противитись, там якогось там не хочу робити, те, і там, ой, незрозуміло, але можна прикрикнути, насварити, примусити дитину, ніби проблеми ще нема. А от коли доходить вже до віку 13-14 років, 12-14, ну, я в кого, чуть-чуть, може, більше, менше, коли треба вже переходити в дитина подорослішала. Раптом твоя дитина доросла до того віку, коли може почати захищати себе. Почати казати, я так не хочу, і якимсь чином, ну, це демонструвати. І отам починається раптом, що ж таке? У мене була така доця, що мама не скаже, все робить. Справді дитина накопичувала постійно якісь образи, гнів, чекала моменту, коли можна буде на кінець цього всього втікти кудись. От, ну, наприклад, там, чи поступити вчитися кудись далеко, іноді заміж, вийти, аби з того дому втікти з ненормального, да? Хоча здавалося, тобто дитина не мала права думку висловлювати, тебе зразу присікали, там, що тебе, не знаю, в 3, в 5, в 6 років тебе просто закрили, заткнули, а ну перестань, так дівчатки не говорять, так не роблять, там, чи хлопчики так не роблять. Дитина не мала права висловити свої думки, не мала права сказати, що хочеться, і як часто потім буває, от моя дитина там до бабусі втікає, бо вона їй все дозволяє нібито, а вдома не хоче бути, чи інші моменти. І от оці моменти, вредна дитина, це насправді щось було недопочуто. Хотілося якісь такі створити рамки, такі якісь правила, якісь насправді дивні часто і часто навіть злочинні якісь правила і рамки, от, які дитина і не має ніколи вписуватись. От. А потім дитина вредна, а насправді просто на це є свої причини. Не хотіли почути, не хотіли послухати. Дитина так не хоче, але в неї навіть не питають. От. А ще таке є, ну, також часто з нашого такого життя, дуже пастирського, коли сім'ї приходять, моя дитина там не хоче прибирати, не хоче посуду мити, не хоче того, не хоче того. От. І ти не раз, ну, такі задаєш питання, ви знаєте, я, напевно, теж не хочу, і ти б не хотіла. І як правильно впливати? І там, я заставляю, а тільки все гірше стає. Правда? І ми знаємо, що те, що нас в дитинстві примушували, примушували молитися, примушували читати, примушували щось робити, ти як доростеш до певної, ти цього робити точно не будеш. А якщо будеш робити, то, ну, хіба в зовсім іншому настрої. Правда? От, тому, правда, вредна дитина – це проблема, в першу чергу, вихователів, які створили певні умови для таких обставин, і треба розбиратися, чому саме. Пропоную трішки повернутися в той вік, коли дитина, наприклад, не може повністю цілими реченнями, словами пояснити, чого вона хоче, і єдиний спосіб донести от свою позицію чи свою думку щодо чогось – це емоції. Плач або невдоволення, або радість навпаки. Багато батьків не знають, як заспокоїти свою дитину, тому що не розуміють, чому вона плаче. Можливо, у вас є якась порада з цього приводу? От плаче мала дитина. Як її відчути чи зрозуміти? Ну, тут, напевно, я почну з того, що дуже важливо. Справа в тім, що діток виховувати повинні так звані старші. Мама, тато, інші люди, які виховують, мають бути старшими. Слово «старший» не означає, що старший по віку, чи тому, що я мама, а старша – це та людина, яка, по-перше, володіє знаннями, а по-друге, володіє такою силою благочестя, як я кажу, перетравлювати певні емоції. Тобто старший – це той, біля якого стає добре. І велика проблема, коли мама, ну, з дитиною, в неї, якби, ще коли дитинка зачинається, цей зв'язок, він появляється. Але потім, оскільки сьогодні світ дуже непростий, і мама змушена десь там бігати на роботу, вирішувати всякі проблеми, виконувати часто не жіночі обов'язки, мама часто в стресі, вона сама дуже заклопотана, виснажена, невиспана, а тут ще дитина починає плакати. А тут раптом ще дитина хоче уваги. Дитинка, правда, вона потребує маминої уваги.
Щоб мама щось могла дати, вона мусить це мати всередині. Є така сила благочестя, сила любові. Коли дитинка, коли відчуває, що дитини щось не так, і просто вона до мами горнеться. А є, коли дитина хоче пригорнутися, а там холод, а там сухість. І тоді в дитини одне, що вона чує, що їй недобре, це слово це від 0 до 5 років. Да? Дитині вона відчуває, що щось не гаразд. Вона навіть починаються вже фізичні проблеми, власне. І дитина хоче якоїсь помочі, а ця поміч вона не надається. Тобто нема такого, що пригорнувся і добре. Знає, дитинка прибігає до мами, мама є, то мама притулився і добренько стає. Чи до тата так само. Тому така перша порада, що така мама, вона повинна навчитися, ну я скажу банально, напевно, але молитися, будувати відносини з Богом. Тільки благодать Божа, оця Божа милість, Божа чудотворна сила, вона в серці появляється, здатність, не ущербність всередині, а така здатність огортати увагою. Тебе просто буде відчуття, що та дитинка зараз потребує, що їй не подобається. Ти просто саме цікаво, тоді мало буде потреба слів, а просто тоді буде, що тебе бентежить, а ну скажи мені. І дитинка насправді все буде говорити. Коли ще така маленька, що не вміє говорити, там ще немовлятко, там, ну, просто тоді, ну, добре знати, правда, ще, коли в тебе хороший сімейний лікар, тому що є там момент, коли дитинки зубчики ріжуться, да, там, певний вік, коли животик там формується і там мучить щось. Тому для того є певні засоби, знову, якась там спеціальна водичка, спеціальна якась річ, яка там помастити. Ну, добре, коли в тебе є порадники, порадниці, якась там кума твоя, мама твоя, бабуся, яка вже проходила таке і просто може тобі підказати. От іноді там дитинку просто, ну, якщо це маленьке немовлятко, ще правильно по там потримати стовпчиком, кажуть, да, там поносити якось. От. А коли вже дитинка починає могти говорити, дуже важливо саме чути, що каже дитятко. Дуже важливо слухати. Знову, вміти слухати може не стільки словами, скільки поведінкою. Дитинка часто щось показує. І правда, дітки, вони, як і всі ми з вами, насправді дітки, це ж наші дітки, вони дуже подібні на нас. І от коли ми десь хитруємо, маніпулюємо, і наші діти так можуть починати робити. Тому є ці моменти, коли там ти кажеш, вже все, пора закінчувати там, дивитися мультики, гратися в певну гру, складати іграшки, а дитина не хоче цього і починає там, ну не знаю, там показувати якісь свої емоції, починає істерити. Треба знову навчитися, ну особливо коли є ще глядачі, коли якісь є інші, особливо чужі люди, на вулиці, наприклад, там в магазині десь. От дуже важливо, побачивши те, вміти правильно відвести дитятко в сторону, ніколи не робити якихось театральних там видовищ, що я там на людях там кричати, наприклад, там чи щось там забороняти. От, а вміти просто забрати дитятко з тої, ну, сфери і наодинці спокійно навчитися поговорити. От дуже важливо це саме слово спокійно поговорити. Є велика проблема, коли у батьків внутрішньо є багато гніву, багато роздратувань, багато неспокою, багато негативних емоцій. І є така небезпека, що негативні емоції зливаються на слабшого. І от часто десь, ну, ту саму маму, наприклад, на роботі, в інших сферах багато-багато де її не дуже люблять. І всякі вимоги, всякі стресові ситуації створюються. А потім мама вже цим наповнена, да? Чоловіка десь немає під рукою, щоб йому це все виговорити. І тому що менше старшому має право зливати свій негатив. А менше, старше меншому не має права. І раптом вже ти наповнений, вже в тебе все не гаразд. Вже в тебе те, щось там не, і те не так, і те не так, і те не так. І там тебе образили, і там на тебе наїхали. А тут раптом ще дитина починає щось там бармалеїти, да? Починає не те щось робити. І, звичайно, тоді просто це вже не виховання йде, це вже не йде здатність розібрати ситуацію, а просто виливається негатив. Ану, йди сюди, починається, звичайно, крик, якісь дивні покарання, там, ану, ставай в куток, ану, там, до речі, давай сюди. Про куток. Це дуже поширено, надіюся, уже не дуже поширено, але я пригадую розповіді своїх друзів, як їх ставили в куток. Там можна на гречці, можна на горохові, от по-різному буває. Розкажіть, чи звідки це, можливо, у вас є відповідь, і чи може це бути результативним в плані виховання? Коли ваші друзі казали, вони захоплені від цього, їм дуже це допомогло. Як правило, я поки що, ну, жодної людини не чую, яка б сказала, дякую Богу за куток. Це так мені допомогло, це так мене розвинуло. От насправді куток – це таке місце приниження. Завжди. От. І чи ставимо сьогодні в куток? Да, ставимо. Навіть є таке, що я свою дитину, ану, ставай в куточок. Але я тільки це сказав, і в мене внутрішньо, що ти робиш неправильно. Є момент, коли, ну, вже дитина щось таке там зробила, ну, яке там геть, да, що хочеться ніби, ну, і ти відчуваєш, це неправильно. Куток, ставити в куток, а ж особливо там на гречку, на якийсь там горох чи на щось, це просто насправді знущання з дитини, це завжди буде сіяти внутрішню образу,
внутрішнє бажання десь, можливо, відомстити потім, можливо, просто зневагу старшому. Це, як правило, тобто, особливо в наш час, ну, ще коли вдома сфера, атмосфера любові, атмосфера благості, і цей куток, він, це неправильно, це недобре. Але він, якби, серед 100% любові, там 2% чи 1% буде якихось цього негативу, воно ще перекриє. От. А коли вдома і так все нечистиво, да? Коли вдома і так все погано, і тут як елемент гніву, елемент приниження ставиться ще в куток слабша людина, тому що вона просто не може тобі дати здачі і не може захистити себе, то це завжди принизливо, це нікого, нічого доброго це не дає. Тому взагалі фізичні покарання і всякі оці моральні приниження, вони не є добрим. Це погано, в наш час це взагалі погано. Тому що сьогодні час дуже нечистивий, сьогодні час, коли людська гординя, людська така неблагочестивість, вона дуже-дуже сьогодні пропагується всюди. І сьогодні це щитується, ну, той, кого ти хочеш покарати, тому що покарання має право бути. Там, де є любов, завжди старший, благочестивий, ну, мудрець, тренер, батько, Господь Бог, він любить, він обов'язково карає. От, наприклад, в книзі приповістей, в 3 главі, там є такі поради, а це повторення є в посланні до Єврея апостола Павла, воно повторюється. Там є такі мудрі поради. Надійся на Господа всім серцем, всім розумом. На свій розум не покладайся, бо тоді будеш ти довголітній, буде тобі всьому щаститися. Шануй Господа там з маєтку свого, з достатку свого. В тебе буде все процвітати, в тебе буде наповнені комори ситістю, в тебе буде все переливатися там вином молодим. Тобто є такі біблійні символи, коли тебе все вдаватиметься. Шануй батька і матір, тоді буде в тебе все, ну, благословенно. І там є в третій главі книги приповісти, там є такі слова, звертання «сину мій». Господньої кари, а Господньої – це так, як ніби батьківської, старшого, наставника мудрого. Не відкидай. І картання не вважай тягарем. Тому що Бог кого любить, того картає, того виховує і кохає, як батько-сина. Тобто є таке поняття, колись один монах попросив, якби, в Господа Бога, що він йому, в нього помер наставник, його старець, його Авва, це в афонських монастирях, він попросив Господа, дай мені бачення мого наставника, того, що мені допомагав дуже по життю, і просив його це молити. І він молився, раптом перед ним представ його, ну, його духівник в такому дуже суворому вигляді, але дуже люблячому. Це таке поєднання, дуже суворий і дуже люблячий. Це означає, що ця людина, цей старший, не буде тобі давати деградувати. Він завжди буде тебе спонукати до зростання. Він от такий хороший тренер, він завжди або хороший вчитель там, по музиці, наприклад, правда? Нараз буває таке десь, почуєш, як там дитина грає на скрипці. Здається, Боже, дограла там якусь мелодію? Вчителька каже дуже суворо, отам і отам в тебе щось не так. І це означає, це хороший вчитель. І коли правильно учень, я старалася, за що ви мене так? Ні, хороший учень скаже, дякую вам. І буде постійно ще підтягувати. Тобто є оце поняття самодисципліни до себе, правда? І так само ближніх. Тому мудрий тато, мудра мама, вони завжди є люблячі, означає, будуть чомусь строгі, правда, суворі. Причому не для того, щоб тебе там принижувати, там, не знаю, тебе якось там тобі, коли ти, там, не знаю, дитина помалювала чорним фломастером по білих стінах, там руку зламати. Ні, Господь цього не робить, і батько цього не робить. Але він буде робити так, щоб ти виростав достойною людиною, правда? Щоб ти виростав професійним в своїй сфері. І от саме там, де буде майстер спорту, там, де буде людина, ну, унікальна в чомусь, значить, там був хороший, суворий тренер. Так само, як сувора школа. Наприклад, коли людина хоче мати диплом достойний, значить, буде вимоги вступу в той навчальний заклад буде дуже високі, правда? Дуже буде такий суворий відбір. І всьому так, в цьому житті. От тому так важливо, оце, коли є суворість така батькова, це покарання, але воно не має бути приниженням. Це дуже важливо, коли є мудрість, коли є знання, коли є внутрішнє. Оце неущербність, коли ти наповнений гнівом, ненавистю і виливаєшся на діток. І от саме, знову, той саме навіть куток, це може бути саме з таким, ану, вставай в куток. І коли ти нас питаєш, а навіщо ти це робиш? Я дуже хочу два питання. Навіщо це робиться? Да? І яка ціль таких речей? Людина, та просто мене вже замучив, хай йде постоїть там. І дитина стоїть там, плаче, можливо, чи навпаки затаює гнів, копичує гнів, правда? І потім, ну, виходить дитина, навіть не збирається вибачення просити. Саме гірше, коли потім після того немає проговорювання, що це було. Однак, коли є в церкві таке поняття, як покарання, як дати послушнику поклони.
От коли є вівтарі прислужників священника, щось вони роблять не так іноді, священник каже, там, по 15 поклонів, благословляє. Я так проходив свій час, коли мої вчителі або в духовній семінарії, коли навчаюся, я сидю на першій парті, і часто біля мене відповідає брат, і щось не знає, а я знаю, і хочу тихенько підказати. І от нас вже покійний Романах Миколай, отець Богдан Гринів, він так почув, що я підказав, нас така була штрафплощадка, іди там, 30 поклонів. І от є оцей момент, коли ти б'єш ці поклони до Господа, тобто ти виконуєш певну покуту, але потім обов'язково ти підходиш до свого духівника і кажеш, отче, простіть і благословіть. Духівник має задати питання, ти зрозумів за що? Ти кажеш, так, дякую, тебе благословили, ти тихенько сів, і ти відчув, як цей елемент виховання, він тобі щось додав. Не гнів посіяв, саме цікаво, після того ти на нього не гніваєшся, а якось внутрішньо вдячний. Що він тобі мудро подав таку певну пораду. От так само дуже важливо, коли ти караєш дитину, наприклад, насправді наймудріше карати це є таке правило, знову, скільки років дитині, там 3 рочки, 4 рочки, 5 рочків, наскільки часу треба дитину там сядь, посиди, подумай, там, чи іди в свій куточок, в своїй кімнаті є куточок, да, такі особливі якісь, там якесь там спеціальне крісло. Переб'ю вас, хотіла запитати за такий спосіб покарання, коли дитина зробила якусь шкоду, там сказали не чіпати, вона там зіпсувала щось, наприклад, якийсь торт чи тому подібне. І мама сказала, ай-яй-яй, що ж ти наробила? Дитина починає плакати. Мама каже, йди в свою кімнату, посиди там, поплач, а коли перестанеш плакати, повернешся і я почну з тобою говорити. От такий спосіб відправити дитину в свою кімнату, щоб вона сама своїми думками там побула деякий час і повернулася вже до мами. Чи це результативно? От дуже важливо саме відчувати, чи корисно буде це зараз. Може це бути дівчинка, яка починає, плаче, і от питання вихователь, я чому кажу, має бути благочестивий, бо є поняття слабкосердечна людина, слабкодуха, яка зразу, ой Боже, іди посиди, але це так скаже, що дитина там, що буде більше плакати, мама плаче в кухні біля того торта, дитина плаче в кімнаті, не знати чого, і потім вона там поплакала, бо так пише книжка, бо так хтось сказав, а це взагалі тобі тут не підходить в даній ситуації. Потім така сама мама біжить, ой, вибач мене, доцю, я вже не витримую, я тобі сказала 5 хвилин, а вже на другій хвилині прибігла і просить пробачення. Тобто є оцей момент, коли людина слабкодуха, вона не може нічого доброго виховати. Тобто ця дитина вже буде маніпулювати, є момент, там зіпсувався торт. Можна, якщо людина буде наповнена внутрішньо силою, просто посміється, скаже, та це просто торт, зараз підемо купимо другий. Якщо дитина, може, спеціально це робила, да, тобто там попередила мама, не роби так. Якщо дитина приходить і просто робить шкоду, тоді для того, щоб відбувся зв'язок, для того, щоб відбувся контакт, старший мусить донести певний урок, що так робити не можна, тому що цей торт ми готуємо там комусь на день народження, наприклад. І зараз навіщо ти це робиш? А дитина просто сміється, наприклад, тому зупинити треба, йди сюди, чуть-чуть так може десь так, чуть-чуть сильно взяти, так трусанути, як кажуть деякі вихователі в садочках. Дитина має зупинитись, ой, ти куди біжиш? Стоп, секунда. Зараз ця поведінка неправильна, тому що можеш ти поранитись, можуть твої діти, друзі там поранитись. Зараз ти зіпсуєш нам торт, який ми разом з тобою робимо. І от саме тоді зупинись, щоб внутрішня твоя оця така напруга знялася, треба сісти в те саме крісло якесь там, в той куточок піти. Єдино подумай, маєш визначити саме виховання, скільки часу, а тоді приходь сюди і, тепер про що ти? Давай тепер поговоримо про це. Ти подумав про щось? Дитина така. Як правило, якщо ти знаєте, в голові немає такого виховного процесу, він має бути без перестанку цей процес. Коли є оцей момент зв'язку, що це було таке? Тепер іди сюди. Ти маєш почати дитині допомагати, розібратись. І треба, дуже добре, поки дитина там, треба промолитися, внутрішньо видихнути щось, заспокоїтись і мудро, правильно подати урок. Тепер дивися, ми зараз з тобою домовились сьогодні зробити торт. Ти мені казав, допомагати будеш, так? Чи там дівчинка, чи хлопчик. А що відбувається в нас? Так же ж не може бути, правда? Ти це розумієш? Розумію. А чи буде далі одна відповідь? Якщо дитина ще не розуміє, треба буде далі шукати ключик. Тоді треба, я напевно би вважав би, що тоді торт треба в сторону брати, треба йти з дитинкою сідати і намагатись розібратись. Якщо тобі не вистачає знань, вмінь, благочестя, значить треба запланувати найближчим часом знайти тих людей, які тобі це допоможуть. І потрапити в таку атмосферу, де твоя дитина почне правильно вбирати правильні речі. От мені дуже цінно бачити, коли
до нашого храму, нашу недільну школу, приводять діток, які от зовсім не виховані. Так трапляється, що там, наприклад, немає мами з татом, от є в нас такі, там, бабуся виховує чи щось, і в діток не все гаразд. Тобто атмосфера, яка їм внутрішньо десь сприяє, ну, от, поводитись неправильно, да? не так, як дітки мали би поводитися відносно старших. І попадаючи в атмосферу між діток, а в нас їх там, ну, там понад 20 може бути одночасно, наприклад, там більше, і вони помічають, що якось інші не так поводяться, а ми от якось так. Але помаленьку саме краще виховання – це переймати в оточенні. Тобто, коли ти попадаєш в правильне оточення, коли ти можеш бувати, ну, в тих сім'ях, де благочестива атмосфера, ти просто будеш це переймати. І от дуже важливо тоді такій мамі спілкуватися, знаходити таких людей, таких вихователів, і з ними спілкуватися, спілкуючись, помаленьку перебирати, ну, певні мудрі речі. Да? Це так само допомагає, коли людина читає мудрі книги, слухає правильні програми, якісь передачі, там, де навчають, ну, от, мудро християнських цінностей. Іноді це не обов'язково саме про виховання дітей. Там є свої ключики, але людина просто наповнюється такою благосною, мудрою, якимись знаннями, якимись такими настроями, і воно тихенько входить в тебе, а через тебе опинюється в тебе вдома. І зраптом все міняється. Тому, коли починає бути червона лампочка, коли вона блимає, знаєте, як їдемо в автомобілі, раптом червона лампочка. Людина, ой, червона лампочка знову. Ай, щоб не блимала, зігнорую її, заліплю якимось там пластирем. Ні, скоро у тебе щось задимить під капотом, правда? Червона лампочка означає зупинись, треба зупинитись і щось змінити. Так само в вихованні дітей є такі червоні лампочки в відносинах, в будь-якій сфері життя, де треба зупинитися і розібратися, щось змінити. От насправді я помітив таке, що коли в тебе стаєш татом, мамою, коли в тебе з'являються дітки, то тобі доведеться розбиратися в цих темах. Тобі доведеться читати правильні книги, доведеться слухати правильні передачі, спілкуватися з правильними людьми, які знають, і помаленьку розібратися, ну, з наймолодшою дитинкою, потім будуть, ну, з первенцем своїм, потім буде вже друга дитина, вже будеш ти знати щось, третю будеш ще більше знати, і вже підкажеш тому, тому і тому. От, тому, коли вже приходять до тебе, от, а ти вже в цьому служінні понад 20 років за певними порадами, ти можеш просто підказувати, що краще відчепись від дитини, займися собою. Часто так мама хоче щось ту дитину, щось таке їй там прищеплювати, щось таке їй там допомагати, що краще вона цього не робила. Краще живи своїм повноцінним життям. Щаслива мама, яка займається своїм повноцінним життям, це не кращий приклад. Тоді дитинка, мама займається, там, не знаю, спортом, займається своїм улюбленою справою. Вона приходить додому в захваті, ну, втомлена, але наповнена чимось. Дітки будуть автоматично хотіти такої мами перепитати порад. І не прийдеться спеціально там сідати, якісь там вичитувати моралі. Це саме гірше, що може бути. А тоді просто буде, слухай, мама, ну підкажи мені. Дітки, вони самі хочуть. Вони шукають, вони підуть, найперше, до тата, до мами. Тато, слухай, як ти думаєш по цій темі? І коли тато адекватно зупиниться, не скаже так, ну, будь-якою фразою, відчепись від мене, да? Тато зайнятий, тато немає часу. А коли в тебе є просто час, каже, давай так, зараз півгодинки я маю дещо доробити, або я тільки прийшов додому, маю чуть-чуть зараз переключитися. Потім давайте до мене підійдеш, ми це обов'язково розберемо. Дитина чекає цього часу, ти приходиш і цікавишся дітьми. От як цінно, коли дітьми цікавляться. Ну, як дитина в мене цілий день в телефоні сидить. Ну так, бо там цікаво. Яка альтернатива? Хай би пішло десь, може, чому він має кудись іти там щось робити, коли там цікаво. Але коли ти поцікавився, що ти граєш? Ух ти, а в чому суть цієї гри? І є момент, коли ти не раз дивишся, ну, Боже, хіба це щось цікаве таке? А ну дивись, це теж якась карикатура. А може, давай щось таке попробуємо? Ух ти, тато, давай. І коли тато, ну, сам трошки розбирається в чомусь, запропонувати може цікаву альтернативу, яка вже буде, дивись, кажеш, ця гра, вона тебе вчить там мислити там творчо, вона вчить тебе розвивати такі-такі можливості, там те рахувати, там якісь кольори вивчати, там іноземну мову вчати. І це вже корисно. Але якщо це робити там більше, ніж 20 хвилин, чи більше, ніж годину, це буде шкодити здоров'ю, твоїй осанці, твоєму зору. Тому давай домовляємося так. 20 хвилин граємося, цікаво, робимо паузу, йдемо там, наприклад, погуляли, ще кудись. У мене знову варіанти якісь, треба запропонувати варіанти, а потім ще пограємо. І, як правило, дитина завжди буде казати, звичайно, так, дякую. А ще коли тато каже, пішли грати в сніжки, тому що сніг випав, а пішли в те. А коли, знаєте, хочеться, коли діти заважають, і в тебе в самого внутрішнього куча всяких проблем, а тут ще діти плутаються, діти мене мучать, таку зірку,
чи такого не знаю там кого. Ось, от тоді ці всі проблеми починаються. І тоді є велика небезпека, що от, так званий елемент виховання покарання – це просто зливання негативу. Да? Це просто виливання гніву. І, а є ще таке виправдання, мій батько мене бив, і я тебе тепер буду бити. І це, ну, твій батько робив неправильно. І ти виправдовуєш вже своє насилля, ніби от саме таким чином. Нічого доброго таке не дає. А ви можете от підказати, де ця межа між вихованням і ось демонстрацією, можливо, своєї влади чи перенесення своїх травм з дитинства на свою дитину? Ну, якби такої, знаєте, якоїсь такої точки, так як перехідний вік, рівно в 5, мене питають, коли до сповіді? Комусь 4 вже треба, а комусь ще в 7 зарано, правда? Тут треба спостерігати. От саме тому, коли дитинка народжується, і вона задає перші тільки питання, а що це таке, а навіщо, а якого це кольору, починає тягнутися той до олівчиків, той там до якихось там спортивних речей. Тобто людина спостерігає за дитятком, і завжди оцей момент, коли для чого народжуються дітки, для чого ти створював сім'ю, завжди питання, да? Для чого ви створювали сім'ю, для чого діток народжували? Дітки – це плід любові. Тільки такий варіант ну, має право існування. А коли діти десь там якісь появилися, не знати чому, там поза льоток сьогодні говориться, да, інший якийсь момент і заважає тобі жити, тому треба дитину якнайшвидше віддати кудись, віддати в садочок, де одна дитинка, вона не хоче туди йти, тому що там недобре, тому що там, ну, там багато дітей, яких туди теж здали, саме так звучить, де вихователька часто ну, буває знов внутрішньо дуже-дуже недобре їй там бути, вона там ради зарплати, і в тебе там 20-30 дітей, і там просто крик, там бійки, там якісь не знати що, ця дитина там в стресі, потім вона приходить з того садочка, ти думаєш, там зараз мою дитину полюбили, все навчили, а вона насправді тепер мусить це все діло випустити, а немає де, і от саме з цього починаються вдома проблеми. Тому де саме та межа, якоїсь такої конкретної б'ї не буде, але ти будеш помічати, ти сам відчуєш, що щось воно вже не те. Ну, знову, маленька дитина починає якісь істерики починає проявляти, починає щось робити таке, що тебе вже, воно тебе буде зачіпати. Якщо це дитинка, ну, там вже шкільного віку, старшого шкільного віку, вона буде замикатися, вона буде бунтувати якимсь чином, да? Вона буде починати, ти розумієш, що вона з кимось спілкується, з якимись подругами, з якимись друзями, часто дивними, а з тобою взагалі говорити не хоче. Коли ти починаєш щось просити, там, ну, пішли там, ну, там, до храму в неділю, да, наприклад, чи в свято, дитина бунтуючи каже, мені це не потрібно, тобі треба, ну, просто, або нічого не кажучи, бо бачиш, там нема кому говорити. Тому що, коли вона тобі, та дитина, казала, ти цього не чув, не чула. Більше того, замість того, щоб послухати, силою нав'язували щось, да, оце насильство проявляється, коли, що значить не підеш? Підеш. Дитина каже, цього не хочу вдягати. Що значить не хочеш? Треба це вдягати, треба так робити. Ну, маленька дитина просто каже, я не хочу цього їсти. Що значить не хочеш? Це треба їсти. І починає тебе годувати, починає тебе впихати щось. І з таких от різних речей, і от є той момент, де воно от переходить певна межа, де лампочка засвічується. Ну, ти будеш це бачити. Просто проблема, коли ти це не хочеш бачити. Проблема, що ти це помічаєш, думаєш, ай, насварив, накричав, пішов, сумління тобі каже, ти зробив недобре. Воно завжди буде це казати. Але ти такий виправдовуєш себе в чимось. Мені і так важко, та я ж і ради них там, ради чогось. Не треба ради чогось. І от насправді ця проблема, вона помічається. І вже коли вона доростає до певної межі, якоїсь, ну, навіть катастрофи, да, коли вже там просто реально починаються якісь психічні хвороби, там, не знаю що, тоді вже приходять, от що робити, там, чи до психолога, чи ще до когось, що робити, моя дитина, гляньте, моя дитина, а там дитина вже реально, ну, вже фізична вада, там вже якась психіатрія часто може бути, тому що коли ти живеш в зоні, де б'є током, уявляєте, тобто є атмосфера, де тебе б'є током, і тебе вже останніх 3 роки б'є током, і хтось, якби це не вирішує питання, ну, звичайно, там буде тоді проблема. І вже потім саме гірше, що коли таке тривалий час, коли це не відразу, тільки появляється перше питання, вивчай, вирішуй. І дуже легко вирішувати на початках. Не а коли вже воно, на потім. А коли воно вже заходить в таку точку часто неповернення, ну, все насправді можна повернути, але вже якою ціною? І от коли воно вже задавнене, коли воно вже зайшло, коли це вже дитині 14 років, тобто 14 років людина будувала неправильні відносини. Потім приходить, що мені з нею робити? Вже нічого. Тепер насолоджуйся плодами свого виховання. Тепер просто відчепись від дитини, і вже те, що є, те вже є. Вже нічого зараз не зробиш. Що тепер? Може якусь молитву прочитати? Може щось таке покропити чимось цю дитину? Ні, ти вже кропив від 0 до 14. От чим підливав,
те виросло. Тепер тільки насолоджуйся. Часто в лапках. От, тому, правда, ця тема дуже важлива і дуже непроста. І як цінно, ще дитинка тільки в планах вже читати правильну літературу. Особливо в наш непростий час. В час, коли є інтернет, доступи до чого хочеш. В час, коли, правда, всюди постійні стреси, постійні небезпеки. Коли от маленькі дітки в тому самому дитячому садочку постійно в ті підвали спускатися, правда? Коли оці тривоги, коли дитятко одягнене лягається в ліжечко спати, тому що може бути небезпека. І це все, звичайно, не сприяє тому, щоб дитинка потребує атмосферу любові, така квіточка. А сьогодні час дуже непростий. От свої слова дуже непростий. Тому треба дуже багато прикладати зусиль, вмінь, щоб створювати ту атмосферу хоча б вдома, хоча б в Божому храмі, де ти можеш прийти з цього ненормального світу, з цього всього, де, ну, де все руйнівне, да? Де все в стресах, де все в небезпеках, прийти і просто відпочити. Просто наповнитися чимось іншим. От, тому саме однак, в нашому храмі намагаються бути якісь духовні вечори, де дітки, там зараз час різдвяний, тому різдвяно-богоявленський, якісь колядки, якісь молитви, коли дитячими якісь говоряться віршики, коли ця атмосфера, типу, був годину часу в такій атмосфері, чуєш, Боже, аж легше стало на душі. Очистилося щось, освятилося душа і серце. Коли дітки приходять, хай на годинку в недільну школу раз тиждень, але трошки в іншу атмосферу. Не просто під наглядом спеціалістів, ну, атмосфери молитви, атмосфери храмової, да, такої благочестивої, де просто можна на тиждень набратися, ну, хоч трішки якась альтернатива. Тому що людина – це посудинка. І коли тебе влили в той вазончик водички чистої, хоча б раз тиждень, воно хоч трошки взяло, ну, поживних речовин. А коли постійно підливається брудне, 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 і, на жаль, часто мама не те, що спеціально читати, а просто, правда, така атмосфера створюється. Коли тебе життя смикає, смикає, коли зі всіх сторін внутрішньо ти засмиканий, а молитися не навчився, насправді це знову твоя проблема. Бо молитва – це якраз те місце, де людина може з Богом, усамітнившись, заспокоїтись внутрішньо, да? Очиститися, освятитися. Де моя внутрішня ущербність, моє оце такі низькі вібрації, всякі страхи, всякі неспокої, раптом перетворюються, піднімаються в вищу сферу. Раптом вони просвітлюються. І на душі стає оте, що людина потребує – мир і радість, певний спокій. І коли в тебе це є, ти це можеш поділитися. Коли в тебе цього нема, ти це не можеш ділитись. І я помічав таке, я по собі це бачив. Коли ти якось, ну, от, перевтомлений, недостатньо якісно помолився, тобто якась така була поверхнева молитва, більше устами, а серце не зігрілося, тепло до Бога не підіймалося, і ти приходиш, і вже навколо люди, які там, ну, вівторі ті самі прислужники, чи якісь люди навколо тебе, вже починають тебе дратувати. І я починаю себе ловити, що вже вони щось не так роблять, то не так, і я вже починаю там десь, ось з мене іскрить. І це для мене червона лампочка, шукай найближчу можливість, де це буде можливо, щоб почати щось слухати, почати молитися і наповнитися миром Божим, наповнитися присутністю Божою. І тільки тоді почнеться мінятися. Тому так важливо, бачите, знову, в будь-якій сфері, а сфері виховання – це обов'язково. Це оце мистецтво молитовного життя, мистецтво присутності Божої. Коли Божа присутність появляється, насправді тоді дуже мало треба слів. Тоді раптом дитина починає чути, слухати і чути. Да? Коли раптом на запитання, чому ти зробив, я сам не знаю. Тобто, знову якась є, ну, часто є різні причини. Якісь є всякі такі, теж мультики надивилася дитина. І вона те, що надивилася, те, що навбиралась. Ми ж не бачимо, що вони дивляться. Вони по-своєму це бачать. І часто дітки там починають потім битися. Чого ви б'єтеся? Тому що вони сьогодні півдня дивилися мультики, де билися. Я пам'ятаю, колись я ще школяр, появилися відеотеки. І дуже модно було дивитися там про ніндзя, які бойовики. Я тут якось так, ну, хлопчику подобалось. Я пам'ятаю, підеш, годину подивишся той фільм, там, чи півтори години, і виходиш звідти, і вже шукаєш, з ким побитися. Вже йдеш, і когось треба дерево копнути. Ну, от все, що тебе йде далі під руками, тобі, тобто будеш реалізовувати те, що тебе запрограмувало. Тому знову питання, чим окормлюється твоя дитина? Що саме вона дивиться? От. І є такий момент, це гріховне, ми заражені гріховною природою наших прабатьків. І саме чомусь тебе тягне туди. Тому треба з духовним подивитися. Є те, що треба культивувати, те, що треба розвивати, а є те, що треба приморожувати. В кожній дитині є і те, і те. І треба помічати, моя дитина схильна до такого-то, чогось гріховного. Треба знову ці речі брати до уваги. Вони всіх є. Вони і в тебе є, і в мене є, і в діток є. І треба вміти просто ці речі приморожувати.
Треба їх, щоб вони не мали, щоб вони не підкормлювались. Знову, не вмієш сам розібратися? Питай спеціаліст. В нас зараз в Луцьку теж і в багатьох інших містах, селах можна побачити, як діти граються в війну, тому що вони дивляться це по телевізору, їхні рідні на війні, і ми бачимо, там діти блокпости будують, з іграшковими автоматами ходять, паролі запитують в водіїв. Розкажіть, як до цього ставитися, чи треба це дозволяти, чи, можливо, якось пояснювати, в що насправді ви граєтесь? Ну, звичайно, коли на вулиці війна, коли наша держава в війні, коли на нас напав ворог, то тато воює, брат воює, хрещений воює, там, чи він захищає свою батьківщину. Звичайно, дітки також будуть це робити. Мої діти так само, в них, у мене конструктором граються, дуже люблять їх складати всякі там теж танки, там своя зброя якась. Ось, да, звичайно, намагаємося, щоб були і інші речі, не тільки це, але в часі, коли війна, просто треба в правильному світлі це подавати. Правда? Дуже важливо, коли це подається, що ми захищаємо свою батьківщину, кожен в своєму місті. Ті самі блокпости, да, тому що ростуть майбутні воїни, ростуть майбутні захисники нашої батьківщини. І тому правильно так і має бути. Автомат стоїть. В мене також. Діти, ми приїжджали до бабусі в село влітку на канікулах, і діти зустрічали нас на воротах, як на блокпості, і питали паролі, і з автоматом за плечима. Тому тут головне, знову, оцей момент не загратися так, що вже в голові одна війна, бо війна – це руйнування, війна – це зло. Треба завжди, що ми, захищаючи батьківщину, робимо це для швидкої перемоги. Робимо зробити так, ми набираємося сили, об'єднуємося зі всім світом, для того, щоб той ворог сюди навіть не хотів зайти. А ще головне подати, що війна приходить там, де є моральна розбещеність, там, де є моральне перекручення завжди. От дуже важливо, коли появляється знову молитовне життя, коли появляються моральні принципи, є таке поняття, як, ну, знову повертаються закони чесності, закони миру, справедливості, то війна з того місця втікає. Тому дуже важливо, от саме вчителям, от кажуть, війна починається там, де допрацював священник і вчитель. І от дуже важливо саме не підкормлювати війну. Тому що війна – це нічого доброго немає. Війна – це розруха. В кінці кінців буде знищене все, і що буде далі? І далі прийдеться все відновлювати. Тому, виконуючи священний обов'язок захищати батьківщину, особливо для хлопчиків, ну, сьогодні вже і захисниці в нас повноцінно сюди включаються. Тому, ну, знову, хто має до цього хист, хто має до цього покликання, кому це не шкодить природі, тому що, ну, дівчинку завжди захищали, да, чоловіки. Сьогодні буває по-різному, сьогодні час дуже все міняється. Але хто до цього має поклик, хто відчуває всередині оце таке покликання воїна. Він ще маленький, він там ще в 5-му класі, в 3-му класі, в 7-му класі, але вже має, да, хай так і робить. Єдине, як ми коли вже говорили, коли це робляться, знову ті самі збираються кошти якісь, це обов'язково має бути під наглядом дорослих, обов'язково. Коли там їдеш, ну, вулиця Карпенка-Карого, я постійно там проїжджаю, стоять якісь діти, в сніг, в дощ, в погану погоду, і не раз там збирають якісь кошти, там дуже небезпечна вулиця. Стоїть питання, хто цих дітей туди відправив? Може, туди самі прийшли? І от завжди питання стоїть, хто за тим стоїть. Тобто, коли дітки збирають в школах, в якихось при храмах, наприклад, робляться благодійні ярмарки, так як в нашому храмі робиться, чи якісь інші заходи, і це роблять дітки, але під наглядом старших, це дуже добре. От. А коли це робиться, знову, в правильному руслі, тому що коли це починає діти робити, зрушимо мати справу, там може бути багато небезпек. І тому, щоб не було потім якоїсь проблеми, обов'язково має бути старші за тим всім стояти. Так само будь-які ігри дуже цінно, коли в дітей є старші, яким допомагають організувати. Тобто є час повоювати, а є час і переходити в мирний стан. І розібратися, як саме головне навчити будувати, що робити після війни. Правда? Як відбудувати, якими ми бачимо свою державу. І як важливо розуміти, щоб знову війна не почалася, як важливо розуміти, що є закони певні. Закони справедливості, закони чесності. І війни починаються там, де забувають про Бога, де забувають про головні правила соціального життя. Ще хотіла з вами поговорити про один метод виховання, як вседозволеність. Часто батьки кажуть, я нічого не забороняю своїй дитині, хай сама у всьому переконається. Хоче їсти траву чи пісок, нехай їсть, нехай вона сама зрозуміє, що це не добре. На ваш погляд, ось така вседозволеність у всьому,
до чого вона може призвести в майбутньому? Чи за цим немає нічого поганого? Ну, Святе Письмо нам, Біблія, каже, що є завжди дві крайності, да? В праву сторону, в ліву сторону, є золота серединка, царський шлях. От, є та сторона, коли абсолютно все забороняється, тільки мама, тільки під маминим наглядом, маму за руку там тримає все. А є друга крайність, коли взагалі мама дозволяє все підряд, а дитина собі розбереться. Хай дивиться, що хоче, їй, що хоче, і те погано. Тому що для того в дітей і є батьки, які, тобто дитина ще не має розуміння, вона нерозумна істота. Вона має, розумними стають, ними не народжуються. І для того, щоб дитинка не попала в якусь біду, для того є розумні старші, які мають підказати, що це неправильно, це не корисно. Знову питання, як саме це робити? Коли мама ходить і дитину усмикує, куди пішов, іди сюди, 100 вказівок за 2 хвилини дає, то це одна крайність. І є інша крайність, коли дитині з нічого не говориться. А дуже важливо, коли саме секрети виховання в тому, коли мудрі батьки, дитинка, вона завжди орієнтується на певну похвалу. Молодець, де так класно це виходить, я тобою тішуся. Тобто любов – це означає, ну так як і Господь Бог, людина відчуває, що вона вільна. Дуже важливо, коли я не відчуваю, що мене контролюють. Як я вже казав спочатку, що правильне виховання – це коли ти не відчуваєш, тебе виховують. Оце секрет правильного виховання. Тобто, правда, таке відчуття, що я сам це вибрав. Але от питання, хто, ну, якими іграшками саме я граюся? Знаєте, коли приходиш додому, а там якісь демонічні, там якісь там всякі карикатурні речі, якісь розпусні речі появляються. Ні, тато з мамою має помаленьку ці речі забрати. Їх має не... Так само в холодильнику може бути сміття, а не їжа, правда? Чи там десь дитина, до чого вона має доступ, треба розбиратися. Тобто є шкідливі речі для здоров'я. Шкідливі речі є для психіки дитини, є шкідливі речі і для певного віку. І тому саме, то саме навіть YouTube, там є передбачено дитячий YouTube, там, до певного віку, там, до такого-то віку, до такого-то віку. І от там, коли ти в дитині, там хоч є поняття, там, от, коли батьки наглядають, що дитина ставить, які програми, за чим дивиться, це ж важливо насправді. От, тому завжди ця вседозволеність так звана, це знову ознака слабкодухості, це ознака такої незрілої людини. Тому що мудра людина, вона завжди буде давати свободу вибору, але з певними підказками, тому що вже я там був, я знаю, куди це приведе. І от завжди має попередити, просто коли ти робиш так, буде отак, і отак, і отак. А коли ти зробиш так, то буде ось так. І дуже цінно, коли дитина потім буде тислив своїм шляхом, але вона бачить, що правда, бач, мене попередили. І правда, саме так відбувається. От, тому вседозволеність – це не є добре. Вседозволеність – це так само гріх, як і занадто опікунство. Це насправді певне перекручення. Слово «гріх» – це перекрутити щось. Да? Це те, що коли знову рослинку підливати всім, чим попало, вона може загинути. От, так само і дитяча природа, вона не все може перетравити ще. От. І це ознака того, що знову людина живе якось безвідповідально, живе собі своїм життям. Дивіться, а чи слід говорити дитині про те, що я мама і я контролюю, я бачу те, що ти робиш в інтернеті, в своєму телефоні? Чи буде добре, коли дитина буде знати про це? Чи краще не говорити їй про це і десь коригувати вже якісь моменти? Завжди це питання задаю. А якби цій мамі прийшла її мама, я твоя мама і буду контролювати, що ти робиш? Ні, мама, ти що, я вже велика, виросла, правда? Коли людина почне казати, я твій начальник, ви знаєте, хто тут настоятель, ви знаєте, хто тут головний? Це означає, що людина слабка. Ніколи. Старша людина – це така, що його хазяїна не помічають, але в нього все під контролем. І коли треба, що підходить до певної людини, а що ти зараз тут робиш? І він це так запитає, що ти зрозумієш, що він старший. Правда? От дивіться, в супермаркеті ніби ходиш, сам все вибираєш. Но тільки ти почнеш щось робити не те, зразу появиться якийсь охоронець або поліцейський. На дорозі ніби я їду сам за кермом. Я хочу так їду. Но тільки їду проти правил, десь беруться поліцейські. І дуже цінно, коли ці поліцейські наділені правильною владою. Знаєте, коли поліцейський зупиняє тебе, ти знаєш, що я поліцейський. Та я бачу, що ти поліцейський по формі. Ти повинен зараз там щось, це означає, що щось він вже не має влади якоїсь, правда? Дуже цінно, коли навіть людина ці питання не задаються. Тобто, коли я бачу, що за мною вже йдуть мигалки, значить, я собі, може щось тихенько беру вправо і призупиняюсь, мене доганяють, зупиняють, наприклад, я представляюся,
Я вже чекаю, можливо, я щось не, я не намагаюся порушувати, але, може, щось я порушив, тому підкажіть. Тому так само вдома, коли появляється поліцейська мама чи поліцейський тато, це дуже недобре. І коли раптом за тобою наглядають, це означає, що прийдеться ставити паролі, все далі твого життя особисто не особливо. Ну, знову питання, в якому ще віці. Коли це дитині там 5 рочків, садочок ще, це буде по одному, правда? Там дитинка треба більше, щоб був нагляд. І знову, чим дитинка доросліше є, чим вона стає, вона має бути більш самостійною. Тому насправді мудрі батьки ніколи не дружина не буде лізти в чоловіка телефон, чоловік буде лізти в дружини телефон. Батьки не лізуть в телефон дитини. Часом воно саме щось проявляється. І часом таке думаєш, Боже, а що це таке було? Дуже важливо, як я вже сказав, коли атмосфера довіри, атмосфера чесності, це насправді сім'я живе. А коли сім'я починає хворіти недовірою, треба розбиратися саме з недовірою, а не контролювати телефон. Тому що ну, телефон не контролюєш, вона перейде в інше щось. Вона перейде там, ну, ти там контролюєш Viber, вона створить Telegram. Контролюєш Telegram, вона створить там ще якусь сферу, там він чи вона. Це неможливо. Тому знову бажання контролювати це ознака слабкості природи твоєї. Дуже цінно, коли в тебе є старші. Коли знов в тебе є та дружина, перед якою ти звітуєшся якимсь чином, правда? Коли є твій чоловік, перед яким ти звітуєшся, коли знов є дітки, яким перед батьками звітуються, так само те навчання. Є той, хто скаже, а чому в тебе така погана оцінка? Тож ти в цьому, а, може, ти лінувався просто. Як цінно, коли той, хто прийде, запитає, чому ліжко не застелене, чому іграшки не прибрані. Але знов питання, в якій атмосфері. Велика біда, коли це все в нечесті. Коли дитина цього не хоче робити, коли вона хай той прийде, там сама робить це, коли хамство починається, от велика біда, коли починається в домі хамство. Слово хамство – це не грубість. Хамство від ім'я хам. Хам – це один синів Ноя, який зневажив старшого, батька свого, насміявся з батька. От біблійною мовою хамство – це зневага старшого. Коли починає, коли до такого рівня доходять відносини, що менше починає зневажати старшого. Коли раптом починає там дитина, наприклад, ну, десь, ну, можливо, набрався цього, але починає хамити в сторону мами, хамити в сторону батька. А що вона собі там? І такими грубими, часто нехорошими словами навіть, треба от цей момент зразу присікати. Зразу треба, а ну йди сюди, ти зараз з ким спілкуєшся? Тобто має бути строго, суворо, з любов'ю, але дуже чітко. Ти зараз з ким спілкуєшся? Це ж твоя мама. Це твій тато. Ти розумієш, хто така мама? І от велика біда, коли сьогодні немає розуміння, хто така мама, хто такий тато, хто такий вчитель, хто такий лікар, хто такий священник, хто такий тренер. А сьогодні яка різниця? Сьогодні пропагується, на жаль, така атмосфера, коли вчительку можна просто зневажати. Хто оця? І людина може, учень може в голос чи студент хамськи говорити в сторону старшого. Це означає, що ця людина тобі вже нічого передати не зможе хорошо. І вже коли ти просто приходиш на ті самі уроки, коли ти зневажаєш вчителя, вже ти нічого цінного не почуєш. І далі просто буде терпіння одне одного. І от, на жаль, сьогоднішня школа, навчальні заклади, часто церкви, коли священника можуть не поважати. Не поважають ті, хто там знаходяться всередині, хористи, наприклад, там, люди, які при храмі, парафіяни, вони можуть ходити і просто зневажливо думати про священника, наприклад, про лікаря, про вчителя. От приходить людина в ту саму лікарню і вже розуміє, цей лікар там, от, зневажливо, правда? Але щось від нього очікує. Нічого доброго з цього не буде. А все починається з свого дому. Коли десь пропустилося, коли дитина може хамськи говорити в сторону бабусі, мами, і хтось промовчав, і це просто ніби ще посміялася з цього. Ну, а ще мама сама зневажає тата. Можливо, він там, не знаю, пиячить. Можливо, якось ну, поводиться не дуже достойно. І мама сама говорить в голос, діти це чують. Починаються ті самі сварки якісь вдома, да? Якісь між старшими там, якісь там, ну, скандали. Діти присутні в цьому всьому, одне одного зневажають. А потім хочуть, щоб на ранок чи через 2 дні дітки слухалися, поважали, задавали правильні питання, а так вже не буває. Тому і так важливо, коли навіть відбулася якась, часом це буває так спонтанно, зненацька, якесь осквернення, обов'язково мусить це все потім бути проговорене, промолене і очищене. А інакше просто це тебе стягне, ну, такий рівень пекла вже. Пекло – це відсутність Божої милості. Це вже це там, де все вульгарно, з матюками, з криками. І сьогодні, на жаль, таких дуже багато є сімей, коли просто вже там сварки, крики, діти в тому ростуть, в тому пеклі, на жаль. Потім ті дітки попадають в садочок, в школу, вони знову з свого дому задають тон іншим дітям.
Часто вони можуть навіть ставати якимись лідерами. І, на жаль, потім суспільство стає от таким. Тому, правда, все починається з сім'ї. І всякі дитячі травми, всякі оці всякі тирани, всякі маньяки, різні люди з збоченими всякими з якимись психіками, з іншими якимись баченнями, вони, от воно йде з дитячого віку. І знов, чи можна якось це впливати? Так, можна і треба. Власне, для того є церква, для того є суспільство. Дуже добре, коли правила благочестя займають своє місце, вони стають основою, і помаленько ті, хто від цього відхиляються, більше чи менше, вертаються в правила благочестя. І оці правила благочестя, вони повинні викладатися, їх повинні вчити. Тому завжди вивчалися основи християнської моралі. І, на жаль, там, де вони забиралися шкіл, навчальних закладів, суспільства, там починалися проблеми. Отче Вікторе, я вам дякую, що завітали до нас, і дякую за усі влучні і дуже важливі поради. На славу Божу, слава Ісусу Христу! Гостем нашої програми сьогодні був настоятель Луцької парафії введення у храм Пресвятої Богородиці священник Віктор Михайлович. Бережіть себе та один одного, залишайтеся з нами, побачимося вже за тиждень.